Вчителі знають все-все на світі, тому їм більше немає чого навчатись. Така думка панує серед багатьох школярів. Та вчителі не зупиняються на досягнутому і теж удосконалюють свої професійні навички. Одним із методів покращення знань для педагогічних працівників є конкурс «Учитель року». Конкурс «Вчитель року» 2021 року, він є традиційним, і це дуже добре, тому що багато зарубіжних колег нам заздрять, що в них таких професійних конкурсів немає. А тут вчителі мають можливість не просто позмагатися, а й показати себе, показати свої родзинки, свій досвід, свої досягнення. Відбірковий етап другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2021» зібрав вчителів із різних куточків нашої області. Вони позмагались у чотирьох номінаціях – керівник закладу освіти, математика, трудове навчання, українська мова та література. Учасники кажуть, такі змагання додають тонусу та підштовхують ставати кращими у своїй професії. Підсилити свої слабкі сторони, багато дізнатися нового, попробувати помірятися силами з іншими керівниками різних закладів. Ми тут дізнаємося багато нових методик, багато цікавих форм у проведенні уроків. Також ми тут маємо змогу обмінятися своїм власним досвідом. Це є крок вперед, враження, море позитиву, новий досвід, нові знайомства. Надіємось, вони будуть продовжуватись і надальше. Креативні завдання, які стимулювали нас до того, щоб ми активізували свою діяльність, вміли правильно розподілити свій час, тому що вчителеві завжди часу бракує, а тут нам треба було так от зібратися до кучки, як то кажуть. Враження дуже змішані, емоції, тому що два напружених були дні. І сьогоднішнє завдання, яке ми виконували, воно передбачало підготовку протягом доби. Тому ми всі не виспані, втомлені. Володимир каже, бути керівником та вчителем для нього – дві різні функції, які він намагається розділяти. Як вчитель я завжди на рівні з дітьми. Тобто я забуваю, що я директор. І ми працюємо педагогікою партнерства, тобто рівний рівному. А як директор завжди трошки мушу бути строгіший. Наталія у роботі з учнями намагається залучати все більше інноваційних технологій. Кожен урок, кожна тема, кожен формат він передбачає щось нове. І, мабуть, учителеві буде не цікаво працювати тільки з однією платформою, і учневі його не зовсім буде цікаво, адже хочеться щоразу щось відкривати нове і нове. Продемонструвати свої вчительські родзинки та черпнути нових навичок у колег – це основна мета конкурсу. Десь аналізуючи контингент педагогічних працівників, які приходять на такі конкурси, ви бачите людей, які вмотивовані своєю роботою і дійсно хочуть показати те, що вони вміють, те, що вони можуть, і десь певне, що питання самореалізації і впевненості в собі. Переможці номінації обласного етапу конкурсу «Учитель року 2021» позмагаються за звання найкращих вже на всеукраїнському рівні.